Пущено, змін на обороні пропажа. І нету счета, змін на обороні пропажа. Ей, братишка, это тебе не Афган. Это похлеще, чем радикальный ислам. Снайпер прицел, видит глаза славян. По ту сторону, где душу забил бурьян. А где-то в небе пролетает самолет над головою. Депутаты на курорт, на Мальдивы, среди купальников и шор, оставляя под собой аэропорт. Участь у фестивалі пісні «Народжені в АТО» гурт 4-5+, бере вже втретє. Величезна сцена, шикарний звук, відеоряд, люди, безліч людей, я не знаю, скільки їх було, але зал був повний. От своя команда, свої друзі вже за кілька років, скільки ми туди їздимо, це, знаєте, вже такий собі колектив, який коли бачиться, це... Безліч емоцій, і всі вони, як я вже казав, це тільки не позитивні. До участі у фестивалі запрошують тих виконавців та гурти, які проходять попередній відбір. У фестивалі є журі, ну, як такове, вони розглядають заявки, ті, що надходять через інтернет, і там виносяться вердикти. Якщо там буває, що ну, слабенька пісня, там, ну, форматний формат. У цьому році взагалі два дня. Це просто бомба. Тобто, якщо ви зрозумієте, два дні хлопці, які ну, однієї компанії, ми там просто такі, всі да, друзі. Вони зустрілися, це маса емоцій, просто, це не маса, це немає навіть такого слова, мабуть. От, це куча емоцій, це наші побратими, наші брати і друзі. От, мабуть, це, мабуть, є велика винагорода за те, що ми от об'єднуємося, зустрічаємось. Ідея створити гурт виникла у хлопців під час участі в антитерористичній операції. Коли ми попали до 79-ї бригади, поїхали до Краматорську, у нас там кожен тиждень були концерти, бо ми мали гітару, а потім вже дві. Тобто кожен тиждень у нас там був аншлаг. Да, якщо був вільний час, то сідали у розташуванні підрозділу, хлопці просили щось зіграти. І от ідея народилася ще тоді про створення групи. Музиканти погоджуються з висловом, що війна породжує творчість. Я вважаю, чому? Тому що за свій рік, що я провів там, в мене народилося 4 пісні. Я вважаю, досить гарні. Так, війна породжує творчість. Чому? Тому що війна – це дуже великі емоції і творчість. Теж емоції. Назва гурту 4-5+ не випадкова. 4-5-0, ну, цей вислів був, ну, став відомий у 15-му році, а в 14-му, коли от ми з Євгеном були в Донецькому аеропорті, то радіо перемови, всі були, комбат задає питання, 4-5, ми йому відповідаємо, плюс-плюс. Так, все добре. Пісня, яку неодноразово гурт виконував на фестивалі «Аеропорт» – твір про оборону Донецького литовища. Це була пісня Сергія, як його? На вірші Сергія Козака. Так, на вірші Сергія Козака. Це репер, в якого є позивний Коз, досить відомий в Україні. Було зроблено аранжування. От, і після того, як він її почув, сказав, що хлопці, це вже ваша пісня, ви грайте собі. От, і з того часу вона вже стала нашою. Історики запишуть у Кроповській рекордка удержати Донецький аеропорт. Уже за комфорт последний свой ескорт. Когда на взлетку садился тут последний борт. Учасники гурту планують надалі грати та співати не тільки про війну. Ми хочемо грати добру рок-музику. Будемо приймати участь не тільки в фестивалях, я думаю, пісні «Народження в АТО», будемо їздити по Україні, будемо грати. Може, щось з цього і вийде. Може, і з «Металікою» заграємо якось. Планів дуже багато, але, знаєте, плани на те вони і плани, щоб їх планувати, знаєте. Але нічого конкретного зараз сказати не можна, так як ніхто нічого ще не знає, що ще зараз ми відходимо від
крайнього фестивалю пісні народжені в АТО. Зараз почнуться репетиції, почнеться робота над новими піснями, почнеться запис тих пісень, які є. Знаєте, зараз почнемо працювати. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.